Дане відео є складовою частиною інтерактивного навчального посібника з інформаційних систем і технологій в інженерії. Твердотіли накопичувачі. Твердотіли накопичувач Solid State Drive SSD, комп'ютерний немеханічний пристрій на основі мікросхем пам'яті. Крім них, SSD містить керуючий контроллер. Найбільш поширений вид твердотільних накопичувачів використовують для зберігання інформації флеш-пам'яті типу NAND. Проте існують варіанти, в яких накопичувач на базі DRAM-пам'яті забезпечують додатковим джерелом живлення акумулятором. SSD – принципово інший тип пристрою, ніж HDD. Звідси виявляються основні переваги. Неймовірно висока швидкість читання будь-якого блока даних, незалежно від фізичного виду розташування, більш 200 Мбіт в секунду, у кілька разів нижчі затримки при роботі. Завдяки відсутності рухомих частин, вони не бояться траски, вибрації, ударів, тобто менше шансів виходу із строю та втрати даних. Майже не гріються, не роблять шуму під час роботи, споживають мало енергії. Великий робочий діапазон температур, кращі масогабаритні показники, порівняно з жорсткими дисками стандартними. Є ряд недоліків, серед ціна є основним недоліком. Обмежене число циклів запису – це ще один недолік, але переваги, якщо ви використовували SSD і порівнювали швидкість загрузки системи з класичного харддрайв жорсткого диска та SSD, як небо та земля. Основні характеристики – обсяг, форм-фактор, тобто розмір, інтерфейс передачі даних, швидкість, час роботи на відмову.